обязательно включаем прямо сейчас. Андрей, добрый вечер. Добрый вечер. Да, Андрей, ну вот ваше мнение услышим. Мы сейчас говорим о том, что Михаил Саакашвили, точнее мы об этом говорим несколько дней, но вот какой сегодня аспект всплыл, это то, что западные СМИ в очень большом количестве, это Times, это CNN, это Reuters и так далее и тому подобное, вот по факту существуют в таком несколько для нас искаженном формате, и вот то, что мы видим и читаем, оно не очень на пользу Украины, на первый взгляд. Вот это должно ли нас каким-то образом настораживать? Во-первых, ну и ваш комментарий по поводу ситуации в целом. Ну, перше, хотів би попросити ваших редакторів, якщо ви хочете робити включення, робіть включення, не заставляйте людей слухати, бо знає скільки часу ефір, телефонну трубку, це не саме приємне заняття. Ну, давайте без звездних цих болезней, ну, пожалуйста. Далі, дивіться. Я просто говорю. Ви, да, ви дуже... Пане Гаріко, тільки почувши ваш голос, я трубку не поклав, бо вас слухати завжди цікаво, хоча я з вами не згоден, далі поясню чому. Тут ви правильно абсолютно підняли питання, що чи на користь Україні. Ми зараз абсолютно чітко бачимо, що Саакашвілі почав антиукраїнську кампанію на Заході. І це абсолютно чіткий показник нашої правоти, коли понад два роки тому радикальна партія Ляшка і я особисто вимагали не давати Саакашвілі громадянство. Коли ми говоримо, правильно чи неправильно в нього його забирати, безумовно, правильно, але не треба було давати. І це чіткий показник, знаєте, як в тому відомому жарті про жабу і гадюку. Порошенко з барського плеча тим, кому вважає за потрібне, тим, кого хоче призначити на посаду. А наша позиція, тому що це є приниження українців. І зауважте, жоден з тих так званих привезених реформаторів в лапках не зміг довести, що він реформатор, не зміг провести ніякі реформи, не зміг довести, що він є ефективний державний менеджер. Подивіться, і Саакашвілі, і Абрамавичус, і Боровик, і Квіташвілі, і Деканоїдзе, і інші, всі вони займалися піаром, всі вони займалися часто почасти тим, що сідали самі на потоки, як Саакашвілі, який кришував багатьох достатньо одіозних одеських бізнесменів бандитського походження, якщо коректно висловитися, таких як відвертий бандит Руслан Тарпан, в тому числі. Тим паче, Саакашвілі мав тиранічні повноваження в області. Ніколи за 30 років майже новітньої історії ні один голова обласної адміністрації не мав такий карт-бланш, як його мав Михайло Ніколозович. Йому дозволено значити свого МС привезли до руки Панідзе, свого прокурора, свого начальника податкової, свого начальника митниці. І там на Андрій, я прошу прощения, если без ухода в историю, почему вопрос гражданства стал актуален именно сейчас, как вы считаете? Я просив би не перебивати, коли Андрій, к сожалению, у нас время эфирное достаточно ограничено, поэтому хочется ваше мнение узнать вот по этому поводу. Андрій, ви з нами? Дивіться, тобто, що ми зараз... Чутно мене? Да, слышно. Да, вас прекрасно слышно. Да, тобто я не завершив перше питання, я спочатку відповім, прошу надалі не перебивати. Тобто, Саакашвілі за півтора роки, маючи абсолютно повноваження таких, яких не було ні в одного губернатора ніколи, не проявив ефективність, він навіть не відсвітував за свою роботу, не відсвітував досі. Він займався піаром і корупцією. Ми бачимо цю всю історію. Чого зараз це зрозуміло, чому зараз забирають громадянство? Коли Порошенко, для Порошенка Саакашвілі був хороший, то дали всуперед закону громадянство. При тому, що Порошенко абсолютно чітко знав, імміграційна служба знали абсолютно чітко про те, що Саакашвілі є злочинцем, знали про кримінальні провадження в Грузії, знали про те, що він... Що коштувало Грузії його президентство, коли розганялися опозиційні мітинги, коли троє людей було загиблих і понад 500 поранених. Знали, що він неправильно заповнив документи. Менше з тим, по безпеділу громадянство дали. Забирають, до речі, з точки зору закону, там бездоганно, правильно, юридично, навпаки, але це вже не, але це не впливає на політичні причини цього. Тобто і ми бачимо, що Порошенко, зловживаючи президентським становищем, просто грається як тиган сонцем, то роздаючи, то забираючи громадянство, наголошую, в той час ну, і Соборну Україну на Сході воюють громадяни інших держав, які можуть в країнах, резидентами яких вони є, постраждати. В першу чергу на території Російської Федерації. І багато людей достойних
вони не отримали досі українське громадянство, які в бою довели те, що вони його заслужили. Натомість роздається направо-наліво чиновникам, яких сюди привозять, нібито робити реформи. Ну, Андрей, да, это понятно, это неоднократно, мы об этом говорили в этой связке. Да, услышали, спасибо большое. Андрей Лозовой с нами был на связи, и мне почему-то...